Росіяни не полишають спроб прорватися до часового яру на Бахмутському напрямку. 23 ворожих штурми українських позицій. Сили оборони втримали рубежі. Більше про стримування ворога на цьому відтинку фронту поговоримо з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в районі Бахмута на тепер? Суттєвих змін ситуація не зазнала. Противник, як ви бачите, з відкритих джерел продовжує ударно-штурмові дії. Але заради правди, сили оборони працюють злагоджено, чітко і якісно. Противник за останню добу тактичних успіхів на полі бою не мав. Натомість силам оборони вдалося значно, скажімо так, здійснити заходів щодо відправлення чортів до пекла, а саме знищення штурмової групи противника. А також, зокрема, тільки нашому підрозділу вчора вдалося знищити дві БМП-тройки і також знищити ще два КАМАЗи, які підвозили боєприпаси до вогневих позицій, та попрацювати по автівках, що забезпечують логістику. Сили оборони працюють злагоджено, бригади, які тримають відтинок, мають надійну комунікацію, обмінюються всю наявну інформацію, а також так часто буває, що нас коригує одна бригада, ми вражаємо або навпаки. Ми коригуємо якийсь вогневий засіб іншої бригади, він наносить достатньо чітке враження. Саме це, тобто вдале управління, підготовлений особовий склад, мотивація і усвідомлення того, що ми б'ємося за власну землю, іншого вибору немає, по суті, як виграти в цій війні, дає можливості противника, який переважає за кількістю, чисельністю, тримати і не давати йому можливості зреалізувати поставлених намірів. А наміри залишаються незмінні. До 9 числа окупація часового яру і подальше просування в Донецькій та Луганській областях. Загалом знищення української державності і кожного українця. Саме тому тримаємо фронт і дякуємо кожному, хто продовжує наполегливо підтримувати сили оборони. Пане Юрію, ворог перекинув армійську авіацію під Бахмут. Про це повідомили в Генштабі. Чи змінилась інтенсивність використання авіації і КАБів? Ні, не змінилося. Скажу вам, що на деяких відтинках навіть дещо стало інтенсивнішою, але і до цього вона була надмірно інтенсивною. Сили оборони, використовуючи наявні протиповітряні засоби та боєприпаси до них, роблять неможливо, тому що, як ви розумієте, є певний брак. Сьогодні було прийнято рішення, як я розумію, з відкритих джерел, так побачимо мельком щодо України, а саме виділення військової допомоги Сполучених Штатів Америки. Це має вплинути на те, що відбувається на полі бою, тому що ми зможемо противника після отримання загальновійськової допомоги бити більш чітко і якісно. І дуже важливо мати літаки F-16, тому що ворожу авіацію треба приземляти, і в цьому можуть допомогти ефективно літаки F-16. Тому розраховуємо, що ряд рішень вже прийнято, і буде прийнято весь необхідний пакет, зокрема рішення по інтенсивності передачі літаків, для того, щоб ми могли адекватно бити ворога і не давати йому можливості спалювати все перед собою. З огляду на те, що ви сказали, як ви вважаєте, чи піде зараз ворог інтенсивніше в наступ саме на часів яр? Ворог застосовує весь наявний потенціал. Чи будуть вони підтягувати резерви, поповнювати втрати, так будуть. Чи будуть вони продовжувати намагатися виконати завдання до 9 числа, незважаючи ні на що, на втрати, так будуть. Чи зможемо ми їх утримувати, так зможемо. Єдине, що ми розуміємо, після прийняття рішення і фактичного доставлення боєприпасів до передньої лінії, до гармат, потрібен час. Цей час потрібно вистояти, і кожен з нас налаштований на те, щоб продовжувати бити ворога на межі людських можливостей, що сили оборони роблять щоденно. А зараз ви спостерігаєте підсилення окупаційних військ? Чи підтягують вони зараз живу силу і техніку? Постійно. Вони поповнюють втрати і намагається сформувати додатковий ударний кулак для того, щоб зреалізувати вищезазначені наміри. Так, це відбувається постійно. Чи відомо вам, які ворожі війська перебувають зараз в районі Бахмута? Різні. Мається на увазі як контрактники, десантно-штурмові війська їхні, так і представники приватних військових компаній, кадирівці і всю солянку, яку можна задіяти в ударно-штурмових діях. Ворог достатньо підготовлений, і в них працює потужна система примусу, тому в бій вони йдуть достатньо зухвало, розуміючи, що в разі неуспіху по голові гладити ніхто не буде, я так скажу, в скобках по-народному, так? А що стосується публічних покарань, це дуже активно працювало в приватної військової компанії «Вагнер», але і в регулярних російських військових військах також застосовується до особового складу.
Пане Юрію, тактика ворога – повністю знищити місто, потім рухатись вперед. Це вже було в десятках населених пунктів України, як зараз виглядає Часів Яр. Розкажіть нам, будь ласка. Руїна. Ви всі бачили кадри з Бахмута. По більшій частині це ті кадри, які фіксуються нашими розвідниками. Нашими, я маю на увазі, сили оборони, зокрема, вірено мені підрозділу. Часів Яр менше можна спостерігати за рахунок журналістських там різних зйомок, а також за рахунок тих зйомок, які противника. Але, щоб ви розуміли, це місто руїна. Противник знищує його буквально, старає з лиця землі керованими бомбами, руйнуючи будинок за будинком, вулицю за вулицею. Тому відбудувати його буде достатньо складно. Але головне тут утримати територію і зберегти людей. Буде наша територія, запанує мир, обов'язково знайдеться ресурс, який допоможе зробити краще, ніж було. Зараз головне вистояти. Пане Юрію, ви працюєте з дронами. Розкажіть, як ворог намагається вберегти свій особовий склад і техніку від наших дронів? Та до якої тактики доводиться вдаватися, щоб знищувати противника? Нам не вистачить ефірного часу для того, щоб пояснити навіть ті деталі, які є загальнодоступними. Але скажу коротко. Противник активно розвиває засоби радіоелектронної боротьби портативної на кожній одиниці броньованої, легкоброньованої техніки, а також автівок, що забезпечує сполучення, зокрема багі і різних інших. Противник вставляє... Пане Юрію, продовжуйте, ми вас чуємо, продовжуйте, будь ласка. Так, противник облаштовує їх засоби радіоелектронної боротьби. А також, звісно, це механічний захист. Мангали, сітки, обварювання різними іншими механічним захистом для того, щоб убезпечити від кумулятивної струї. Але незважаючи ні на РЕБ-захист, незважаючи ні на механічне захищення своїх засобів, так чи інакше силам оборони вдається модернізувати засоби, обходити противника і нищити їх на полі бою. Зокрема, навів на конкретному прикладі, за вчорашній день мінус 2 БМП, які приймали участь в ударно-штурмових діях, мінус 2 Орали з боєприпасами, які були облаштовані засобами радіоелектронної боротьби і механічним захистом в тому числі. Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Дякую, працюємо. Я нагадаю, це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка.